нами на зв'язок вийшла Валентина Черниш, речниця Волинської митниці. І з пані Валентиною ми поговоримо про ситуацію на українсько-польському кордоні, зокрема у зв'язку із великим напливом євроблях. Пані Валентино, вітання, слава Україні, чи чуєте ви нас? Моє шанування, чую добре. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині на пунктах пропуску Волинської митниці із на кордоні із Польщею? Дуже багато волонтерів скаржаться на те, що вони не можуть привезти вчасно товари, адже дуже багато українців ринулися до Європи за дешевими автомобілями. Чи можете ви підтвердити цю інформацію чи спростувати? Так, я можу підтвердити цю інформацію, що в Усталові, що в Ягодині у нас ажіотажний, скажімо так, рух, і це здебільшого легкові автомобілі, які намагаються українці зараз ввести під так зване нульове розмитнення. І ці черги на в'їзд в Україну, вони дуже довгі. Звісно, що українці обурюються, але я би просила від митників зрозуміти ситуацію. Людей у чергах дуже багато, і в кожного пункту пропуску є своя пропускна спроможність. І от, для прикладу, за вчорашню добу пункт пропуску Усталух, який може пропустити 700 транспортних засобів в обидві сторони за добу, він пропустив 966 по статистиці. Тобто сказати, що ми нічого не робимо, ми посилили зміни, ми вводимо додатково кадрові ресурси, ми намагаємося прискорити процес. Але це все-таки митне оформлення на червоному коридорі, яке не може тривати, так як гуманітарна допомога, 15 хвилин. Ми мусимо зробити ті процедури, які від нас очікують, для того, щоб потім людина не бідкалася, що їй чогось не додали, а вона не може оформити своє майно в сервісному центрі, бо там якогось підпірцям бракує. Так що всіх закликає до гречності, ну і розуміти, що цей наплив триватиме, аж поки буде нульове розмитнення. І просто ставитися один до одного людськи, не створювати конфліктів там, де їх можна уникнути. А скільки забирає часу оформлення одного автомобіля, підкажіть? Якщо людина правильно все зробила, тобто вона виставила попереднє повідомлення, так зване, ПТГ, якщо в неї всі документи в порядку, якщо сходяться там дим-коди і все решта, то митна пропуск, наголошую, пропуск автомобіля може тривати до години. А якщо починаються проблеми, бо щось не сходиться, щось неправильно написане, бо не виставлено попереднє повідомлення, бо людина починає скандалити і вимагати оформити прямо в пункті пропуску, бо вона не знала, що треба ще їхати до Володимира Волинського, то це може розтягнутися на довгі-довгі години, а взагалі митний кодекс каже, що на одне митне оформлення повинно бути не більше, ніж 4 години. Отак. Пані Валентино, ми стараємося в годину. Пані Валентино, от є нарікання на те, що дехто з гуманітарною допомогою не може переїхати, так, ну, якби з Польщі в Україну, тому що змушений стояти в чергах, а також ті, хто везе на фронт автомобілі, теж змушений там 3-4 доби стояти, тому що великі черги. Чи можна якось це питання вирішити? От, не знаю, там між митниками? Вирішити не можна. Дивіться, в чому справа. І одні, і другі йдуть червоним коридором. Це одна смуга руху, і ця смуга руху знаходиться не на українській, а на польській стороні. В поляків нема воєнного часу, нема воєнного стану. Виокремити, коли міжнародний протокол каже, що мусить бути червоний коридор і там жива черга, виокремити, хто декларує гуманітарну допомогу, а хто декларує собі особистий автомобіль, вони не мають права, не мають можливості. Це міняти повністю всю технологічну схему польського пункту пропуску, щоб зробити коридор. У виключних випадках, я знаю, що поляки інколи йдуть на зустріч, і вони надзвичайно якусь допомогу дипломатичним коридором нам вже намагаються якось завести, але це порушення. Тобто, фактично, ті люди, які собі вирішили автомобіль купити, вони от, ну, я маю на увазі євробляхи, вони фактично зараз, можна сказати, гальмують, так, процес навіть закупівлі цих авто на фронт. І... Так, вони гальмують цей процес. Однозначно, і це правда. Вони створюють надзвичайно високе навантаження на ті пункти пропуску, які не реконструювалися багато і багато років,
які обмеження в своїй пропускній здатності. Ну і ви розумієте, що ми за тиждень війни чи за два тижні ще одного моста в Ягодині не добудуємо. І той міст не гумовий, його не можна розтягнути. Там міститься стільки, скільки вміститься, а більше водою не попливуть. І єдине, що ми закликаємо, що ми можемо зробити, це ми вже посилили пропуск. І плюс дуже всіх кличемо моніторити інтернет-ресурси, польські, українські. Ми показуємо реальний стан справ в кожному пункті пропуску. Крім двох волинських, є ще на Львівщині 6 пунктів пропуску. Усі, без виключення, усі, і Ягодин, і Устилуг, і Краківець, там, і Шогідні, вони всі пропускають транспортні засоби, які громадяни хочуть зараз завезти. Ну і я не знаю, мені здається, що треба ще, можливо, закликати все ж таки громадян, ті, які хочуть собі бізнес робити на євробляхах, трішки заспокоїтися і все ж таки дати хоча б завести ті авто, які необхідні уже для фронту. Ну, ви розумієте, що пішла чутка України, яка шириться, про те, що ці пільги дуже скоро заберуть. І в свою чергу це спровокувало, так само, як були заяви, що можна ввозити автомобілі лише через Устилуг, а не можна через Ягодин. І ці от публічні, нічим не підтверджені інформації, вони лише, ну як, вони підтверджені, бо в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект про відміну цих пільг. Ну і зрозуміло, що там ціна економії дуже-дуже висока, і люди спішать, так, вони хочуть встигнути, поки вони можуть скористатися цими пільгами, взяти їх. І їх так дуже звинувачувати в тому, що от вони не хочуть допомогти армії чи Збройним силам, ну так теж не можна. Єдине, що ми ще наголошуємо, що ще можна зробити, це роздивитися, які тут пропуску, бо воно, виходить, хаотично, одне навантажене, інше пусте. Умовно, в нас сьогодні на обід 500 автомобілів стояло в черзі до Устилуга, 500 автомобілів стояло в черзі до Ягодина. І то зрозуміло, що Устилуг майже втричі менший за потужністю Ягодина. В Ягодині черга буде рухатись набагато швидше. От, просто людина перед тим, як їхати, мусить перше виставити попереднє повідомлення, що вона туди приїде, бо це суттєво спрощує. І друге, вибрати, який найменш навантажений, щоб з собою не заважати, власне, тій гуманітарній допомозі, яка там теж їде. І бути чемним, не затримувати митне оформлення, не створювати конфліктних ситуацій, мусимо якось це пережити. Пані Валентино, теж була така інформація, можливо, це чутки, теж ви чи спростуєте, чи підтвердите, що ці автомобілі згодом знов-таки можуть обкласти податком чи митом, чи це вже неможливо, якщо вони будуть завезені? Ні, це вже неможливо. Угу. Якщо вони законно зараз отримують пільгу, то ніхто їм потім ту пільгу в претензію ставити не буде. А скажіть, будь ласка, яка ще ситуація на виїзд з України, зокрема, червоними коридорами, чи запрацював експорт? На виїзд на зелених коридорах немає черги на пасажирських смугах, але є величезна черга, і вона стоїть аж до Любовля з українського експорту, яка перед Ягодином. Це дуже велика черга, там станом на сьогодні 700 вантажівок. А з чим це пов'язано? Це черга? Транспортних засобів пов'язано з переорієнтацією українського бізнесу, порти закриті, всі сіли на колеса, виконує зовнішні економічні контракти. Структура того експорту, який раніше ввізся через Волинську митницю, змінилася. Там дуже багато товарів сільськогосподарського тваринного призначення, які потребують у поляків, ще раз наголошую, у поляків звичайний мирний стан санітарного, ветеринарного чи іншого контролю. І ветеринари польські не справляються з тими обсягами досліджень, які їм треба провести, крім того всього іншого. Вони в неділю, по-моєму, зовсім не працюють, а так працюють з 8 ранку до 8 вечора. Тобто, якщо пункт пропуску працює цілодобово, і машини їдуть цілодобово, приїжджають з Ягодина в Дорогуськ, то ці автомобілі, які потребують ветеринарного контролю, мусять стояти в пункті пропуску і чекати, поки до них прийде ветеринар і видасть своє свідоцтво. І це дуже суттєво стримує рух, тому що поки вони стоять, на їхнє місце не заїде хтось інший.
Ну і власне так завжди в нас понеділок зранку там найбільше черги, тому що це після вихідних, тому що вона просто стоїть і не їде. І ще от запитання від наших глядачів стосовно тих людей, які возять ці євробляхи, адже ну чоловікам призовного віку не можна виїжджати з України. То ці автомобілі возять, як правило, жінки, чи хто возить, хто створює ці черги на кордоні? Я некомпетентна коментувати, хто саме, може бути прикордонників, бо це їхня функція. Митниця контролює товар, який перевозять люди. Прикордонники контролюють пропуск, усіх здійснюють. От вони бачать там характеристику людей чи чоловіків, але з того, як мені люди теж багато скаржаться, теж багато розказують, говорять, то там багато і жінок, які сидять за кермо, і деякі з них беруть з собою дітей. Так що ну, це там різні люди, зрозуміло, що всі одні. Це все, що їх об'єднує. Зрозуміло. Добре, дякуємо вам за такі цікаві коментарі, за інформацію. Отже, з нами була телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Все добре, тримайтесь. І вам все добре. До побачення.